вас. Всі новини з фронту і тилу на 19-ту годину підготували репортери «Фактів та вікон». Сьогодні 719-й день війни. І починаємо зі свіжих зведень Генерального штабу. Ситуація на лінії зіткнення складна. За сьогодні там відбулося понад 60 бойових зіткнень. Росіяни завдали 70 авіаційних і 5 ракетних ударів. Окрім того, окупанти півсотню разів обстрілювали з артилерії населені пункти. На Харківщині бої тривають на Куп'янському напрямку. Тут ворог обстріляв з десяток населених пунктів і намагався прорвати нашу оборону. На Лиманському напрямку Гарячі у Серебрянському лісництві точаться бої навколо Бахмута. На цьому відрізку фронту росіяни намагаються покращити своє тактичне положення. Сили оборони відбили 6 атак, та найскладніші бої тривають на ділянці фронту від Авдіївки до Новомихайлівки. Ворог не полишає спроб захопити ці населені пункти. Захисники відбили майже 40 атак. На Херсонщині точаться бої на лівому березі. Росіяни втратили майже 3 тисячі військових за тиждень боїв на Таврійському напрямку. Це відрізок фронту від Авдіївки до Оріхового. Про це у своєму телеграм-каналі написав командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Крім того, окупанти втратили 32 танки, 77 бойових машин, 26 артсистем, вертоліт. Наші оборонці ліквідували також понад 1000 ворожих безпілотників. Збільшується і кількість полонених окупантів. Лише за останній тиждень їх майже 2,5 тисячі. Половину з них наші бійці полонили за минулу добу насамперед на Запорізькому напрямку. Польські фермери блокаду на кордоні вирішили доповнити ганебним перформансом. Вони почали нищити українське майно. Кричущий інцидент стався біля пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Три українські вантажівки виїхали до Польщі після митних процедур, та учасники протесту знову зупинили фури і, зламавши замки, відкрили напівпричепи і висипали частину зерна просто на дорогу. Українські водії, які мали відвезти зерно в Литву, повернулись назад в Україну. Польська поліція почала розслідування і пошук причетних, хоча всі учасники є на відео, нікого не треба шукати. Та млявість польських правоохоронців можна зрозуміти після гострої заяви прем'єра Туска. Мовляв, війна війною, але наше бажання допомогти Україні не треба використовувати для неадекватної конкуренції чи високих заробітків. Загалом тема надприбутків українських зернотрейдерів, які ніби наживаються на митних поступках Євросоюзу через війну, вже циркулюють у Польщі давно. І не виключено, що підбурюють їх наші вороги, розповідає Оксана Михайлова. Зерно, зібране під обстрілами і на замінованих полях, яке просто так висипають на землю, це удар по найболючішому для всіх українців. Провокація, яку влаштували поляки на кордоні, обурила всіх водіїв. Вони просто пішли маршем на наші вантажівки. В руках вони тримали болгарки на батареях, на акумуляторах і почали різати. Тобто, якби особливо рукопротискання до нас не було. Ми намагалися закрити наші люки, зберегти наше, наше зерно. Там я там пошкодив руку трішки, це таке. Щоб хтось нас там вдарив, ні, такого не було. Тримали за шиї, це все знімалося на камери. Сьогодні українські водії ще більше на емоціях. Дружний народ. Братський народ. Вон колега їхав, то київський їхав по 19 дорозі, то обкидали яйцями машину. Яйцями закидали машину силу. Анатолій з Кривого Рогу везе олію в Німеччину. Каже, зараз на рейс витрачає місяць. Нині вже третя доба в очікуванні. Якщо вони хочуть там протестувати, хай їдуть в Варшаву, в Сейм. Причому тут кордони? Тим паче, це ж кордони не тільки польські, це ж кордони Європейського Союзу. Вони мають право блокувати кордони. Це не тільки їхній кордон, це міжнародний пункт пропуску. Від сьогодні польські мітингарі перекрили ще 3 пункти пропуску. Загалом 5 напрямків заблоковані, кажуть прикордонники. Що зараз відбувається по той бік кордону, сказати складно. Не завжди навіть польські прикордонники можуть розуміти, яка ситуація виникає там. Більше це питання до польської поліції, яка мала б забезпечувати заходи безпеки і не допускати, щоб якісь нестандартні ситуації виникали. За останніми даними, поляки порушили справу і будуть з'ясовувати всі обставини. Адже зерно, яке пошкодили, везли до Литви. Покарати винних зараз важливо, аби далі не дійшло до фізичних розправ. Дії, які суперечать в першу чергу законодавству самої Польщі, для нас дуже важливо, щоб це не набуло загального такого розмаху, ця конфронтація, такі радикальні дії –
тому що це буде шкодити однозначно не тільки двостороннім стосункам, а й в контексті самі Польщі, в контексті Європейського Союзу, тому що те зерно, яке везеться сьогодні через Польщу, це транзитне зерно. Але таке може повторитися ще не раз, кажуть експерти. Так, парламентські перегони в Польщі позаду. Ми чекали, що все вщухне, але скоро вибори місцеві, а саме місцева влада дає дозволи на страйки. Не варто виключати й той факт, що тут є російський інтерес. Ну, ми розуміємо, що це певна технологія була з висипом українського зерна. І я не виключаю, що ми можемо бачити тут присутність третіх сторін у вигляді спецслужб країни-агресора. Чому ми можемо про це говорити? Ну, тому що така конфронтація, яка може відбутися між Україною та Польщею, вигідна тій країні, яка в тому числі має намір, ну, по-перше, економічно погіршити становище України, а по-друге, яка теж досить інтенсивно сьогодні імпортує свою продукцію до Єврозони і в тому числі до Польщі, чомусь не перекриваються дороги з Білорусі, чомусь не перекриваються дороги ті, які передаються там через Грецію чи через Латвію, продукція російська, яка рухається в тому числі до Польщі. Мітингарі начебто висунули три вимоги: скасувати впровадження нової екологічної політики ЄС, заборонити імпорт сільськогосподарської продукції з України і підтримати тваринництво. Але разом із цим польськими соцмережами крутяться сумнівні пропагандистські ролики. Мовляв, більшість українських фермерів – це великі власники, які не страждають, а лише збагачуються. Стривожила в цьому контексті напередодні і заява прем'єра Дональда Туска. Те, що кілька сотень чи кілька тисяч людей в Україні хочуть заробити великі гроші, це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі та Україні як нації у збройному протистоянні з Росією. І точно ніщо не змінить нашої думки в цьому питанні. Але не може бути так, щоб через війну і через цю емпатію і відкритість до України хтось використовував війну як засіб нечесної або неадекватної конкуренції з нашими компаніями, з нашими працівниками, з нашими фермерами. Українське МінАПК теж сказало свою думку. Щоправда, короткою заявою на сайті та у Фейсбуці. Відстоювати інтереси польських фермерів під час мирних протестів – це зрозуміло. Але пошкодження зерна – це вже не про мирний страйк. І запрошують польських колег зрозуміти, якою ціною далося українцям це зерно. Міністерство аграрної політики та продовольства запрошує польських фермерів до України пересвідчитися, в яких умовах зараз працюють українські аграрії. 4 мільйони малих фермерів в Україні готові поділитися своїм досвідом з польськими колегами. Прикметно, що саме після візиту Туска до Києва запрацювали робочі групи, які і зараз намагаються знайти компроміс, який влаштував би обидві сторони. Україна наполягає, діалог потрібно вести далі. Оксана Михайлова, Мирослава Прокопюк, Факти ICTV, єдині новини. Сенат Сполучених Штатів у ці хвилини розпочинає останнє процедурне засідання перед фінальним голосуванням за допомогу Україні завтра. Конгресмени мають затвердити остаточний текст законопроекту про зовнішню допомогу партнерам. Загальна сума пакету – 95 мільярдів доларів, із них понад 60 мільярдів для України. Напередодні ж сенатори подолали останню процедурну перешкоду – зупинили дебати про внесення змін до тексту законопроекту. Аби якнайшвидше закрити всі формальні питання і схвалити пакет, законодавці працювали без вихідних. Саме фінальне голосування в Сенаті має відбутися у вівторок. Якщо воно буде позитивним, проект передадуть до Палати представників, в якій більшість належить республіканцям. А саме вони останні 4 місяці блокували ухвалення фінансування. НАТО не може залежати від настрою чи примх президента Сполучених Штатів. Так голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель відреагував на скандальні заяви Дональда Трампа про намір заохочувати Росію нападати на членів Альянсу, які замало витрачають на оборону. На думку Бореля, такі слова екс-президента несерйозні і безвідповідальні. НАТО не союз на папері, а реальний військовий альянс, наголосив дипломат. Заяви Трампа на мітингу у Південній Кароліні викликали хвилю обурення у світі. Президент Джо Байден назвав їх жахливими і безглуздими, а самого Трампа охрестив корисним лакеєм Путіна, адже його слова лише на користь Кремлю. Джо Байден наголосив, саме тому і необхідно підтримувати Україну, аби погрози Трампа не стали реальністю. А от у британському виданні «Таймс» назвали скандальні заяви американського екс-президента тривожним дзвінком для союзників НАТО, і тепер країни можуть переглянути свої видатки на оборону.
Завод «Кока-кола» на Броварщині виготовив 1 000 000 пляшок напою на благодійність і роздав українцям. Цей вчинок зафіксували і внесли до Національного реєстру рекордів України. Напередодні відбулася офіційна церемонія фіксування цього рекорду. Представники Національного реєстру рекордів наголошують, що благодійність відзначається особливо під час війни. І це стимул для інших підприємців бути соціально відповідальними. Національні рекорди України поповнилися ще одним. Найбільшу кількість пляшок з напоєм на благодійність виготовив завод «Кока-кола». Це 1 000 000 півторалітрових пляшок з надписом «Для тебе». Їх дарували українським родинам, які опинилися в скруті через війну. Тим, хто живе на прифронтових територіях, чи сім'ям, які вимушено покинули свої домівки. Роздавали напої в грудні минулого року по всій Україні. І нам хотілося подарувати одну частинку радощі на новорічні свята. На той момент у нас не було подібного досвіду, і справді ми не знали, чи зможемо ми виробити своєчасно таку кількість, чи зможемо ми її доставити, чи зможемо ми забезпечити те, щоб кожна родина, яка в першу чергу цього потребує, могла це отримати. Це стало реальністю завдяки згуртованості команди заводу та підтримці партнерів – Українського Червоного Хреста, Карітас Україна та благодійному фонду «Мрія» Собханс Траст. Такі рекорди – приклад для наслідування і стимул для бізнесу та підприємців бути соціально відповідальними, що особливо важливо під час війни. Що найважливіша функція рекордів під час війни – це, по-перше, залучити все більше людей до благодійної діяльності, залучити через рекорди, популяризувати те, що ви можете. Можете приходьте, і ви можете допомагати тим волонтерам, які роблять все для того, щоб наші військові не відчували там чомусь нестачу. Однак подарований 1 000 000 пляшок з напоєм – лише частина добрих справ. Від початку повномасштабного вторгнення система компанії «Кока-кола» виділила українцям понад 35 мільйонів доларів на благодійність. Ці кошти пішли на підтримку українців перед початком опалювального сезону, на понад 500 електрогенераторів для шкіл та медичних установ, а також на 45 мобільних котелень на газу та дизелі, які надавалися в міста та села. Придбали 70 тисяч продуктових наборів та 5 тисяч постільних комплектів з теплими ковдрами. Найбільша мотивація для команди – це те, що ми відчуваємо, розуміємо, що ми робимо корисні, важливі речі і можемо якось підтримати наших співвітчизників. Тому що мета всіх, мабуть, хто сьогодні працює в Україні – це наша перемога. І будь-яка компанія на економічному фронті має відігравати свою роль настільки, наскільки є в цьому можливість. Нині компанія «Кока-кола» взялася за відбудову дитячого садка у Богданівці неподалік Києва. Однак на заводі мають чимало благодійних ідей на 2024 рік, які поки не розголошують. Однак обіцяють, що продовжать підтримувати українців та реалізовувати важливі справи для суспільства. Наталя Луценко та Максимілян Ільченко, Факт, ICTV. Єдині новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.